купили обживлення. Попередньо використовували такі. Вони ніби непогано працюють. Відкриваємо коробочку. Нагадування безпеки якісь. Ось такий кабель в комплектації. Стандартний. Винти для прикручення корпусу. Ось такі зовнішні покривання. мм вітряк. Виглядає корпус блокоживлення досить пристойно. Хоча по великому рахунку всередині корпуса комп'ютера байдуже. Так. Маємо 20+4. Це у нас на відеокарту, так? Ні. На процесор? Да. Напевно, це на відеокарту. Угу. Так, ось ми маємо. Вони є розбірні. Нормальний блок живлення, зірок з неба не хапає, умовно недорого, сервісом розетка особливо гарантії задоволені. Всім приємного використання.